На этой неделе принято решение наконец-то прекратить поставки в Украину дешевых минеральных удобрений из России. Об этом сообщает Министерство экономического развития и торговли Украины. Напомню, статус этого министерства в системе органов исполнительной власти Украины довольно высокий. Его возглавляет Степан Кубев, который также занимает пост первого вице-премьер-министра. До этого решения по российскому импорту почти 90% удобрений поступало в нашу страну из России. Причем фактически монопольным их производителем была та же компания, которая работает и в сфере российского военно-промышленного комплекса. Теперь возобновлены антидемпинговые пошлины на этот вид российской продукции. На засідання цієї міжвідомчої комісії з питань торгівлі абсолютно більшості голосів було прийнято рішення ввести мито для російських добрив ціною 31,84%, що дозволяє з оптимізмом дивитися в майбутнє українським виробникам аміачної селітри, іншим видам добрив. Українські мінеральні добрива стають конкурентоздатними, чого не було до сьогоднішнього дня, оскільки до сьогоднішнього дня, а це цифра загально відома, за останні 3 роки майже 300 мільйонів доларів було потрачено українськими виробниками на закупівлю російської селітри. Не можна одночасно і торгувати, і говорити про те, що ми воюємо з країною-агресором.